Сьогодні в Старокостянтинові розпочалася безстрокова мирна акція протесту, на яку вийшли селяни. Вони здавали молоко впродовж кількох місяців і кажуть, що підприємство не виплатило їм гроші за здане молоко. Пані Віра приїхала на акцію протесту з Тернопільської області. Каже, їй не виплатили понад 5,5 тисяч гривень за здані 800 літрів молока. У мене 800 літрів молока. За 800 літрів молока мають віддати мені гроші. Пані Люба з Острополя Старокостянтинівського району сподівається повернути 20 тисяч гривень за здане молоко. До 20 тисяч мені заборгували. Я сьогодні рано встаю, доїм ці корови, ці сіна косимо. І за що ми працюємо? Молоко селяни здавали заготівельникам Шепетівського першого національного аграрного кооперативу. Пані Віра з Тернопільської області каже, серед трьох заготовачів молока вибрала кооператив, бо там більше платили. Ми здавали в той перший національний і все. Бо вони нам ціну по 7 гривень сказали. Решта здавали по 6,50, по 6. Заготівельник молока кооперативу з Теофіпольського району Григорій, який також здавав молоко, каже, йому не виплатили ні за здане молоко, ні заробітної плати. Чоловік говорить, стоятиме під стінами молочарні, доки не отримає гроші. А скільки треба буде, скільки будемо? Будемо ночувати. 40 тисяч ми зробили. За який це період? За три місяці зарплати і два місяці молоко. Юрист першого національного аграрного кооперативу Микола Новак каже, Старокостянтинівський молочний завод заборгував їм майже 23 мільйони гривень. Тому в листопаді 2017-го перший аграрний припинив постачати сировину на Старокостянтинівське підприємство. Як представник кооперативу, головний юрист заявляє, що на сьогоднішній день, саме сьогодні, 12 годині, розглядається перше судове засідання по справі, поданому нашому позову до ДП Старокостянтинівського молочного заводу. Загальна сума заборгованості перед членами кооперативу – 23 мільйона гривень. Перший заступник генерального директора дочірнього підприємства Старокостянтинівський молочний завод Валерій Жук каже, безпосередньо з підприємством ніхто з селян угод не укладав, а з кооперативом завод розрахувався. Значить, з кооперативом першим національним виробничим завод розрахувався. Мало того. Хто сказав брехня, підійдіть. І подав позов до суду на кооператив за транспортні та інші послуги, каже юрист підприємства Тетяна Кучина. Кооператив не розрахувався з заводом, не оплатив послуги по перевезенню молока. На сьогодні було призначене перше судове засідання. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.